якби не війна, то 24 лютого у мого чоловіка був вихідний, і ми планували після моєї роботи піти у кафе з дитиною, провести час разом та відпочити. Але не сталося. Десь близько 5 ранку я проснулася від дуже потужного вибуху. У мене аж серце тремтить. І дуже злякалася, почали збирати речі. Ми вирішили поїхати до моєї мами за город. Я Кайдалова Ангеліна, вимушена переселенка з міста Харкова. Зараз проживаю у Хмельницькому. Ми збирали необхідно, бо чомусь я вважала, що це на декілька днів. От ми відпочинемо у мами та через декілька днів повернемося додому. Тобто ми брали мінімум речей. Усі ці 2 місяці ми чули вибухи, були прильоти на сусідні участки. Були дуже чутні вибухи, і аж дом тремтів, вікна тремтіли. Весь цей час ми жили у підвалі. І я боялася, що дом рухне на нас. Донька дуже переживала, вона боялася, що ми помремо. Я не знаю, я їй казала, що якщо так станеться, то нічого вже не буде нас турбувати. Все інше буде неважливо. Коли ти там знаходишся, ти думаєш, що усюди так. Ти не можеш зрозуміти, що десь є мирне життя. І коли ми виїхали, чоловік сказав, все, збираємося, їдемо найближчим потягом. І коли ми сюди приїхали, я зрозуміла, що десь є спокійне життя, де люди живуть як завжди. До Хмельницького ми потрапили на поїзді евакуаційному. Ми знали про це місце, про хостел, нам розповіли про нього, і ми сюди заїхали. Коли ми сюди потрапили, все було добре, нам допомогли з місцями, з білизною, з усім, що нам потрібно було. Скоро осінь, і потрібно дитині йти до школи. І я у думках бачу її стару школу. До речі, десь поряд з нею прилетіла бомба, і вона пошкоджена. Я не знаю, зможемо ми туди вернутися чи ні. І я думаю про роботу, про свою. Я вчителька англійської мови. Я не знаю, чи продовжувати цю професію чи ні. Бо це як професія з минулого життя. І я гадаю, можливо, в мене є зараз шанс почати щось нове. Я вдячна, що в мене є життя, що є життя у дитини. Я тільки шкодую, що мої батьки залишились там. Коли закінчиться війна, я буду танцювати. А далі подзвоню усім своїм родичам та буду намагатися з ними зустрітися знову.